Говоримо з нашим гостем. Я вас вітаю. Валерій Шепель, заступник директора департаменту освіти Харківської міської ради. Вам доброго дня. Добрий день. Чи можна назвати позбавлення росіянами прав на якісну освіту українських дітей в контексті того, що вони вимушені навчатися в такий спосіб от в метрошколі в форматі? На початку повномасштабного вторгнення у 2022 році в метрополітені міста Харкова знайшли прихисток щодня понад 160 тисяч харків'ян в той час, коли місто з безпосередньої близькості від окружної дороги обстрілювалося росіянами з усіх видів стрілецької, нестрілецької, але надзвичайно смертоносної зброї. Серед цих 160 тисяч були в тому числі й діти, були освітяни, які не полишили, як кажуть, не склали руки, і вони як могли в цих складних умовах, звичайно, не здійснювали освітній процес, але вони відволікали, вони проводили ігрові заняття з дітьми для того, щоб якимось чином відволікти їх від цієї воєнної буденності, воєнного лиха, яке спіткало нас усіх. І виходячи із того, що навіть після успішної харківської операції ми не маємо можливості для того, щоб повноцінно проводити освітній процес в наземних школах, харківським міським головою Ігорем Олександровичем Терехом було ініційоване питання розгляду можливості навчання дітей у метро. Після певної роботи було визначено 5 локацій, 5 станцій в метрополітені, які були за термін впродовж місяця, в серпні 2023 року, повністю облаштовані для навчання дітей. Так, я одразу поточню. Наскільки мені відомо, в місті працює 30 станцій. Так. Було задіяно станом на тепер 5 станцій. Так. Чому? Тому що метрополітен не будувався для того, що там здійснювався освітній процес. Це логічно. Це раз. А другий момент, тому що метрополітен був запущений в дію, і він виконує свої безпосередні завдання з перевезення людей. От врешті, як корелюється робота метрополітену, а він постійно перевозить чималу кількість містян і гостей міста з навчальним процесом? Чи не заважають вони один одному? Як це на практиці виглядає? На практиці хочеться подякувати комунальному підприємству і працівникам Харків метрополітен за те, що вони в короткі терміни облаштували навчальні приміщення, тобто вони провели шумоізоляцію, надзвичайно сучасна система рекуперації була проведена, повітря, яка забезпечує стабільність температури незалежно від погодних умов назовні. Також підключені були всі інші служби, департамент інфраструктури для того, щоб організувати підвезення дітей, яке є теж безкоштовним. Діти навчаються упродовж навчального дня, мають по 3 роки і безкоштовно доставляються на станції, де є ці облаштовані локації, і відвозять їх також у визначені місця, де є конкретне укриття. Тут слушно зауважити, що справді і транспорт, як наземний, так і підземний, є безкоштовним, принаймні станом на тепер, і дітей безкоштовно підвозять до навчання. Але так само, окрім цього комплексу послуг, умовно кажучи, для школярів і для дітлахів там дошкільнят, дошкільного віку, є на меті, скажімо так, напрацювати, розробити щось подібне там для медиків, як варіант, щоб медики теж мали можливість працювати повсякчас в підземці. Це вже там наступні кроки. Я думаю, що буде така можливість у нас поспілкуватися з міським головою Харкова, з паном Тереховим. Щодо цього, стосовно школи і освітнього процесу, а який фідбек від батьків? Як вони зреагували на цю пропозицію і що вони можуть сказати вже тепер, коли це працює? Звичайно, батьки спочатку з обережністю поставилися до такої інновації, але тим не менше ми бачимо позитивне зростання кількості учнів. Починали ми до 1 вересня, зголосилося більше 900 дітей, а 4 вересня було вже 1004 дитини, прийшло вже до метрошколи. І на сьогоднішній день ми вже маємо 2205 дітей в метрошколі. Що ж, сподіваюся, що цей напрям буде розвиватися, ця царна, але не надовго, давайте так говорити. Тим паче, що всі діти хочуть бачити сонячне світло і навчатися в нормальних людських, як то кажуть, умовах. Дякуємо вам за те, що завітали на цю локацію. Дякую. Нагадую, ми сьогодні працюємо в Харкові протягом дня. Нині ми в підземці, тут оголошено повітряну тривогу. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, де би ви не були.